видов присвячены управлениями полигонов, полюсами. Отже, полюсы мають назву полос. Ну, якщо це на англійській мові, я поверну цю назву до екрану, щоб у нас його було бачено. Отже, вони мають погану репутацію. Вони, як би то кажуть, зомбі світу топології. Художники часто кажуть, що вони жахливі, їх слід уникати. І як ми вже у попередніх наших відео говорили, не завжди ми з цим погоджуємось. Ми вважаємо, що ви просто повинні приймати такі стратегічні рішення розташування полюсів і топології ваших сіток, щоб уникати з ними проблем. Ми рекомендуємо також мінімізувати кількість полюсів і топологію сіток і намагатися уникати полюсів із більш ніж 5 ребрами. А є інші рекомендації, які ми розглянемо в даному відео, наприклад, як уникати полюсів по краях поверхні, як мінімізувати їх кількість полюсів, які пов'язані з іншими. Ви просто пам'ятайте, що полюси відіграють важливу роль у потоці полігонів та, на відміну від трикутників та багатокутників, управління полюсами не завжди означає просто їхнє видалення. Згадаємо, що полюс – це вершина, яка з'єднує менш ніж 4 ребра. У той час, як полюсна топологія є важливим аспектом створення хорошої топології Subdivision Surfaces, неправильне розміщення полюсів може призвести до защепів поверхні при згладжуванні. Це також може створювати вм'ятини та ямочки на поверхні, особливо в блискучих поверхнях, що відображаються при рендерингу. Без полюсів не зможна утримувати геометрію низькополігонально інколи. І інколи персонажі не зможуть правильно деформуватись при анімації. Або прийдеться нарізувати більшу кількість цих полігонів. І в цьому відео ми будемо розглядати рухомі полюси. Будемо зменшивать кількість ребер, пов'язаних с полюсами та багато іншого. Отже, перша наша вправа управління полюсами це полюси, які розташовані по краям поверхнів. Вони можуть викликати вм'ятини на поверхні, часткове затімнення і можуть змусити зробити нас довго працювати, додавати петлі для цих ребер. Для того, щоб уникнути цього, є два рішення. Наприклад, переміщуючи полюс, ну або видаляючи його взагалі. А зараз ми розглянемо обидва варіанти. По-перше, ми розглянемо перший крок, в першому кроці. Ми знаходимо, де у нас розташований полюс. По-друге, на краях. Ну, цей приклад має два такі полюси з 3 ребрами ось тут та з 4, пробачте, з 5 ребрами ось тут. Другим кроком ми виберемо одно з цих ребер. Ну, в даному випадку, яке буде з'єднувати наш полюс із 5 елементів, із 5 ребер. Третім кроком ми використаємо інструмент спінеч, розподілювач ребер. Це зрушує цей 5-кратний полюс від краю поверхні далі до глибини сітки. У четвертому кроці ми повернемо ребро, яке з'єднує з трикутним полюсом. У п'ятому кроці ми обираємо одне з ребер, яке з'єднується з трикутним полюсом. Та ми спробуємо у наступному кроці
використати розподілювач ребер, щоб повернути вибране ребро з пінейш. І останнім кроком ще раз прогортається ребро. Це видаляє полюс, який було відтворено з трьох еджей. І в даному випадку вже край поверхні більше не має плюсів, що усуває можливість появи затімнень під час рендерів. І одна з наших пропозицій під час обговорення полюсів – це завжди уникати розміщення їх на краях поверхні. Їх легко переміщати, тому ми рекомендуємо витрачати час на керування ними для кожної створеної Subdivision мережі або сітки. Отже, подивимось наступну працю. У більшості ситуацій слід унікати полюсів, що містять понад 5 ребер. В цій вправі ми розглядаємо пару прикладів обертання ребер, щоб зменшити кількість ребер на 6-гранному полюсі. Отже, перший крок, ми з вами знаходимо цей полюс, що містить 6 ребер, і який ми бажаємо перебудувати. В другому кроці ми вивчаємо топологію, вибираємо ребро, яке бажаємо прогортати. А у третьому кроці, використовуючи цей дивний інструмент SpinEdge, ми прогортаємо це ребро. І цей полюс перетворюється до полюса, що містить 5 ребер. Ну, це можливо, якщо цього інструменту немає, взагалі робити власноруч інструментами CAD та Connect або іншим інструментарієм, який існує у вашому програмному середовищі. Bridge теж можливо. Отже, немає єдиної правильної відповіді, яке ребро ми з вами повинні повертати у бік від полюса. Між двома наведеними прикладами є істотна різниця. Тобто тут ми обрали оце ребро, тут ми обрали оце ребро. І отриману геометрію після прогортання ми теж отримуємо трохи інакшою. Тобто, вибираючи ребро для повороту, пам'ятайте, що ви не можете прогнозувати потенційні проблеми при вирішенні вашої поточної проблемки. Отже, рухаємось далі. Наступний, третій варіант. Не всі полюси погані. Іноді їх просто потрібно перегнати в іншу область сітки. Такі дії з полюсами, звичайно, практика при моделюванні може бути найефективнішим способом перебудови топології сітки. В даної справи ми використовуємо вартові ребра, щоб перемістити тририброві полюси. З наявним досвідом вращення ребер це має бути швидко і просто. Крок перший, ми з вами знаходимо полюс, який бажаємо перегнати. Крок другий, обираємо ребро на стороні полюса, ближчого до напряму, якому хочете перегнати цей полюс. Крок третій, використовуємо спінеч прогортку, щоб ребро прогорнути. Полюс переміститься до наступного набору петель полігонів. В четвертому кроці, як і у другому, знов обираємо ребро на стороні полюса, найближчого до напряму, який бажаємо перемістити вбік. А в п'ятому кроці ми з вами використовуємо ще раз спінеч для розгортки. Полюс переміститься до наступного набору петель полігонів. І повторяємо процес для кроку шостого та кроку сьомого прогортання відповідних полюсів. Таким чином ми переганяємо полюс з одного боку топології сітки до іншого лише кількома обертаннями ребер, ну або перегоном у ручному режимі. Далі ми розглянемо, що іноді переміщення триребрових полюсів не вирішує проблему, лише його видалення буде найкращим варіантом. Показана далі проста техніка може бути тим самим, що потрібно. Отже, ми обираємо
знаходимо цей полюс, який бажаємо видалити в другому кросі, вибираємо одне з внутрішніх ребер на квад полігоні, що сидить у середині трьох квадів ось цих. А у третьому кроці використовуємо спінець для прогортання. Це створить ось тут чорну точку, яку ми видаляємо в четвертому кросі, обравши два ребра та видаливши їх. Отримуємо в п'ятому кроці ось таку гарну топологію. Так, це в нас четверта, п'ята вправо. Полюси часто знаходяться на центральній лінії симетричних сіток. Ми вважаємо, що ніколи не буває необхідності в тому, щоб полюс знаходився на центральній лінії сітки персонажа, щоб по обидва боки від центральної лінії мали бути петлі тільки квадів. Одним з рішень для виправлення або видалення симетричного полюса є розміщення петлі квадів полігонів у середині полюса. І цей приклад це демонструє. По-перше, знаходимо симетричний полюс, який бажаємо видалити. По-друге, обираємо петлю ребер, яка проходить через центр цього полюса. По-третє, користуємо інструмент фаска для розподілення його навпіл на ребрі, щоб створити ось таку петлю. І четвертим кроком ми прорізаємо новий набір ребер через два п'ятикутники, використовуючи інструменти slice або розріз ребер, щоб отримати all quad сітку. Таким чином симетричний полюс був вилучений з нашої сітки. Тобто просто слідуємо за потоком. Наступна вправа. Використовує альтернативний метод видалення симетричного полюса. Перше, знайшли. Друге, прорізаємо новий набор ребер через верх, середину та нижню конфігурацію за допомогою різака H-слайза. А це створить 8 тріанглів взагалі-то. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. У кроці за таким парним числом ми знаємо, що всі тріангли це фактично 4 замасковані квади. І у третьому кроці обираємо буквою X, 4 ребра. Це ребра між цими парами тріанглів. І видаляємо, отримуючи гарну топологію нашої сітки. Наступний метод для видалення симетричного полюса використовує один новий інструмент, а також кілька вже відомих інструментів. По-перше, ми знаходимо симетричний полюс, який бажаємо видалити. У режимі точок беремо центральну вершину, до якої підключено усе ребра. У третьому пункті ми з вами створюємо фаску на вибраної вершині, використовуючи інструмент Vertex Bevel. Фаска вершини створюється ось 7 енгонів. У четвертому кроці вибираємо ребра у центрі конфігурації. У п'ятому кроці ми ці ребра видалили. У шостому кроці ми з вами вибираємо отриманий енгон, який був створений, та за допомогою інструментів, наприклад, щось на кшталт Spike Tool або Collapse, створюємо 8 тріанглів, що оточують центральну вершину. На сьомому кроці обираємо X-образні ребра, 4 ребра між парами трикутників. І в восьмому кроці, видаляючи ці ребра, отримуємо квади. Деякі кроки в цьому прикладі мають здатись вам вже знайомими.
Ми не випадково змушуємо вас повторювати ті самі кроки, а саме таке повторення закріпило інформацію в пам'яті, і незабаром це ви почнете вже робити автоматично. Наступний метод видалення полюса має виглядати вже знайомим, але зараз я маю надію, що ми освоїмо цей метод дуже просто. Знайшли симетричний полюс. Далі ми з вами обираємо усі ребра у кільцях, які йдуть по обидва боки від цього полюсу. Ось таким чином. І ми погортаємо вибрані ребра, використовуючи команду Collapse Edge, якщо така команда є. Згортання ребер взагалі може бути надзвичайно ефективним способом швидко видаляти небажану геометрію у сітках. А ось такий приклад. І ще один з прикладів – обертання ребер від полюса. Якщо ви знайдете симетричний полюс на центральній лінії, до якого потрібно звернутися, пробуйте, будь ласка, цю техніку. Знайшли симетричний полюс. Обрали верхнє ліво діагональне ребро. Третій крок – спінеджем. Повертаємо вибране ребро, це відриває його від полюса. В четвертому кроці обираємо верхнє праве діагональне ребро. У п'ятому кроці ми інструментом спінедж прогортаємо. Це відриває його від полюса, але воно все ще залишається підключеним до центрального ребра. В шостому кроці ще раз спінедж прогортаємо для того, щоб повернути ребро таким чином, відзеркалюєте ту ж конфігурацію на лівій стороні, на сторону. Якщо ваша програма має функцію керування симетрією і полюс розташований по центру сітки, ви можете просто активувати симетрію та пропустити кроки з 4 по 6 крок. А ось таким чином можливо працювати. Якщо ви опинилися в положенні, коли вам потрібно перемістити триребровий полюс донизу, до петлі, що лежить нижче полігонів, використовуйте цю техніку. Отже, знайшли п'ятиребровий полюс, який хочете перемістити в нижній ряд. Обираємо центральне ребро всередині цього полюсу та використовуємо спінедж для прогортання вибраний. З'явиться чорна точка, позбуваємось чорної точки, видаливши ці два ребра. І використовуючи команду колапсування еджей, видаляємо два квада. Так, пов'язано з цією чорною крапкою отримали ось таку геометрію. Зрушили триеджовий полюс у нижній ряд. Ось таким чином. Так, наступна частинка. Метод включає створення чотирьох полюсів для перенаправлення потоку полігонів. По-перше, ми знаходимо область на сітці, де бажаємо створити діагональний поток полігонів. В другому кроці розрізаємо два полігони сплітом, щоб створити два діагональних ребра. У третьому ми обираємо два квада, розташованих поруч з розрізаними ребрами. І четвертий крок – інструмент спайки для створення 8 тріанглів з обраних двох квадів. Ну або вручну можливо це все порізати. П'ятий крок обираємо. Обираємо тут раз, два, три, чотири ребра в центрі конфігурації, що у формі хреста і два діагональних
як ось тут показано на зображенні, і видаляємо вибрані ребра, вибрані вершини та ребра. Дві дугоподобні полігональні петлі, які були створені, можуть бути надзвичайно корисними при розбудові топології сітки. Наступно вправо розглядаємо зміщення триреберевих полюсів донизу. Цій вправі використовується техніка переміщення триреберевих полюсів навпаки до ряду полігонів Вуччі. Отже, знаходимо триребровий полюс. Який ми хочемо здвинути на рядок вгору. Вибираємо ребро у полюсі, що розташоване над верхнім кінцем полігону. Далі створюємо фаску на цьому ребрі інструментом Bevel Edge. Та після цього обираємо ребро, ось це горизонтальне. На ньому ми поворачуємо це ребро, використовуючи команду колапс, в процесі створюється чорна точка. Обираємо чорну точку, це центральне ребро, підключено до трьох тріанглів. До трьох п'ятикутників, а не тріанглів. Далі ми з вами використовуємо команду видалення вершин та ребер. І восьмим пунктом прорізаємо нове ребро, щоб поділити створений багатокутник, використовуючи інструмент Edge Slice для того, щоб побудувати All-Quad сітку. Триребровий полюс був зміщений у ряд вище. Ось таким чином ми можемо керувати полюсами. Наступна вправа використовує процес, що дозволяє розділити два контактуючі п'яти ребрових полюса. Така конфігурація часто виникає, коли дві петлі полігонів межують один з одним. Отже, у першому кроці ми з вами знаходимо два контактуючих п'яти ребрових полюса, які ми бажаємо керувати. У другому кроці ми виділяємо ця техніка взагалі може працювати на будь-якому з вибраних ребер. Тобто або тут, або тут. Обираємо одно з ребер кроку, яке показано у другому. І використовуємо в четвертому кроці інструмент Spin Edge, щоб прогорнути вибране ребро. В залежності від того, яке ребро ми будемо обирати та прогортовувати, розгортати, пробачте, а ми будемо отримувати дещо інакший розподіл наших полігонів. Отже, завдяки можливості керувати полюсами у вашій топології, ви будете гарним спеціалістом. Хоча ви завжди можете звернутися до цього відео для нагадування про те, як вирішити конкретні топологічні проблеми, які можуть виникнути під час конкретного моделювання. А фіксація цих матеріалів в пам'яті дозволить вам працювати швидше та ефективніше. Згодом ви виявите, що перенаправляєте потік полігонів обертанням ребер, навіть не замислюючись про це. Це відбувається тоді, коли моделювання справді стає цікавим досвідом. Замість того, щоб зосередитись на чисто технічних аспектах топології вашої сітки, ви можете зосередитись на форму, яку будуєте. Розділяйте полюси.
Намагайтеся пам'ятати про стратегію розміщення полюсів у мережах топології сітки полігонів. Ключовим принципом цієї частки є мінімізування кількості полюсів у топології сітки та намагання уникати полюсів із більш ніж 5 ребрами. Уникайте полюсів на краях поверхень і мінімізуйте кількість полюсів, які контактують з іншими. Всі ці правила можуть бути надто складними для реалізації, але згодом вони стануть вашою другою натурою. Намагайтесь запам'ятати, що навчання це не перегони, ви маєте достатньо часу, щоб переварити всю цю інформацію. Головне – отримувати насолоду від подорожі, і ви прибудете до пункту призначення вчасно.